На телеканалі «ЮА Тернопіль» триває програма «Файний ранок». Незмінні ведучі Ірина Прокопишин, незмінні ведучі цього тижня Ірина Прокопишин і вже Михайло Павленко після вчорашнього дня, а також гості, яких проанонсує Микола. Друзі, анонсували на початку ефіру про те, що хочемо вам розказати про свіженький проект телеканалу «ЮА Тернопіль» під назвою «Зміни ти». І, звичайно, у студію завітали люди, які мають до створення цього проекту безпосередню дотичність. А саме сьогодні у студії «Файного ранку» продюсерка телеканалу «ЮА Тернопіль» Зоряна Биндас, а також головна режисерка телеканалу «ЮА Тернопіль» – це Людмила Пиріг. Доброго ранку! Доброго ранку! Направду, незвично вас так бачити. А вас так незвично! Така наповнена студія не просто гостями, а власне творцями і працівниками всього продукту, який випускає телеканал «ЮА Тернопіль». Друзі, діліться. Проект «Зміни ти», він вже, якщо я не помиляюся, два тижні транслюється на телеканалі нашому «ЮА Тернопіль», і не тільки, знову ж таки, тому що ми співпрацюємо з іншими філіями. Коли зародилася ця ідея створити саме такий проект, і хто генератор ідеї зрештою? Не треба мене пальцями показувати. Насправді, ми довго хотіли зробити щось подібне. І така перша початкова ідея – це був проект «Люди», який пройшов пітчинг минулого року. І не склалося через свої об'єктивні причини. Ми планували, що той проект реалізуватимуть наші колеги, якийсь тернопільський продакшн, але так сталося, що не сталося. І ми подумали, в принципі, ідея все одно нам здавалося окей, і треба щось таке зробити. І ми думали, в що можна це трансформувати. І от на завершення року і на початок наступного року подумали, що було б доречно розказати про людей, які якось змінили своє життя, пішли за покликом мрії, реалізували якісь там дитячі свої ідеї. Бо якраз на зламі років люди традиційно підсумовують рік і планують щось на майбутній рік, на майбутнє життя. І якраз ми зібрали 6 таких історій про людей, які ризикнули і які змінили своє життя, і вони діляться своїм досвідом. Це абсолютно різні люди з різних сфер. І так вже якраз вийшло 2 епізоди програми, і ще попереду 4. Насправді таких людей, я переконана, на Тернопільщині надзвичайно багато. Чимало. Тернополяни і жителі Тернопільщини вміють дивувати, але які були саме критерії відбору тих чи інших історій? Так, ну власне, основним критерієм відбору якраз був такий момент в біографії цих людей, що вони там до якогось певного віку займались однією справою, або там якось по одному своє життя вибудовували, а потім от вони вирішили, що давайте щось будемо змінювати. Так, тому і назва символічна, про неї теж скажу. От, і ми подумали, що дійсно таких людей є багато. Я навіть так собі попередньо склала списочок з 12 людей, але ми подумали, що ну не зможемо зробити про всіх, тому якби от тих, хто там був в списку перша половина, ми якраз і цих героїв відібрали. І, на щастя, всі погодилися, всі пішли на зустріч, всі і теж відгукнулися на поки що на наші запрошення і прийти на зустріч таку відкриту з людьми на філію. От і ну, як на мене, вийшло непогано. Тобто, і намагалися так, аби тут були люди з різних сфер, і там жінки, чоловіки. Ну так. Гендерна рівність – це важливо. Стримана. Я переконана, що під час саме робочого процесу, тому що так, ми маємо можливість бачити вже готовий продукт, він вже такий філігранний, майже ідеальний. Зрештою, творець завжди хоче додати щось ще, але під час знімального процесу виникають різноманітні моменти, і сам знімальний процес, він доволі такий клопіткий. Правда ж, Люда? Як можна охарактеризувати, зрештою, зйомки от такого проекту, і чи є якісь такі моменти, які вам точно запам'яталися під час зйомки? Без сумніву. У мене завжди є такі моменти, що мені точно запам'ятаються, і вони будуть зі мною завжди.
Насправді це дуже кльовезна така штука, оцей проєкт. Чесно кажучи, я пам'ятаю нашу першу розмову з Оріаною, коли він тільки починався, вона мені так розказувала тут на своє, ми з нею зустрілися, говорила, як це має бути. Я завжди була і творила до цього, будучи режисером ефіру, і творила дитячий контент. І вважала, що я в цьому... Ну, дуже гарно, це моя ніша, я там дуже гарно вписуюся, така була заслужена барбариска Тернопільської області. Всім прихильникам барбариски привіт. Так, і це така була серйозна штука, мені чесно. От раніше мені не доводилося з такими програмами працювати, так? І тут Оріана каже, що таке має бути, а в мене так складається обставина, я на зйомку їхати не можу. От, знаєте, я сьогодні, коли йшла до вас, я довго думала, хто я в цьому проєкті? Я мама цього проєкту чи тато? Тоді я задумалася, як, от, ну, чому я так кажу? Бо для мене завжди будь-який проєкт, за який я беруся, будь-яка справа, для мене це дитина, так? І от я думала, я цим діткам мама? Чи може тато? Бо я якось так від початку, від самого початку, так? Але перший пілотний проєкт, мама і тато були відсутні. Поїхала Зоряна, і в нас працювали тут вже просто офігізні два оператори, наші колеги Андрій Ботак і Андрій Вінчупік, але він Прокопів. Зараз глядачі дізнаються дещо більше про наших. І уявіть собі, друзі, от ви теж медійники, так? Мені привозять матеріал. У мене склалися обставини сімейні, мене немає, мене навіть не було в країні. Мені привозять матеріал, я його відкриваю, дивиться, от якби ти, Іра, чи ви, Михайло, би там готували ваш той супернині Пепе Олів'є, так? І ви ж не знаєте, який він буде на смак, бо ви взагалі цих інгредієнтів нічого не знаєте. І тут гоба, і переді мною Борис Гора, і мене просто... Просто розпластало, і по сьогоднішній день я ще така, як бачу, гору розпластана. Чому? От уявіть собі. От йому не просто прізвище Гора. Він Гора. Гора в печері. Кругом скелі, скали і гора. І от питається, і так, я там не була. Я там не була. Мені довелося тільки його вже дознімати до Тернополі. Цікаві моменти, вони всі цікаві, бо всі люди цікаві. Ми з вами спілкуємося кожного дня, 100 вже разів бачилися, але завжди щось буває цікаве. І сапіга. Я от коли говорила про Горука, і мене розпластало, сапіга. Це от якраз його інтонація така. І мене. Ми поїхали знімати в Кутківецький ліс, він бігун, ну де ж можна бігати, Зоряна там супер, знаєте, можна бігати, я взагалі не бігун, я там тільки перебігаюся від спальні до їдальні, і це всі мої пробіжки, які можуть бути в моєму житті. Ми приїжджаємо в Кутківецький ліс, знімаємо, і то так чик-чик-чик починається дощик. Дощик починається набирати обертів, дощик вже так дубасить, що він вже дощик, ми перестаємо це знімати. Ми чекали 40 хвилин таксі, щоб вже після зйомки добратися. Ми промокли до нитки. Два рази. Пацани знайшли горішки в лісі. І роздобали цей горішок. І знайшли один горішок. У нас було, ну, я і двоє операторів ще. Це вже було до зйомки. І вони мені так, от про них теж можна знімати, про наших операторів теж можна багато чого знімати. І такі, коротше, руки червоні-червоні, знаєш, і вони ж тако не згинаються, не розгинаються ті пальці. І вони, Чупік, цей один горішок поділив на нас трьох, мені віддав половинку і навпіл ще розділив кусочок. А це характеризує. Просто біблійна історія. Так, це просто, розумієш? І я тако, а я беру той, і лише молоді ті горіхи, знаєш, а шкірку вже не можу здерти, бо вже руки не згинаються, не розгинаються. То це була вже прикінцева історія, яка мене вразила, от скажіть, люди, я буду це пам'ятати завжди 100%. А ще буду пам'ятати, як вони поїхали бігати, тобто вони пішли бігати, а мене лишили з коптером, з камерою, зі всіма штативами в лісі одну. І я така, о, де люди, де ви тут є, нікого нема, ну словом. І так, я просто не хочу спойлерити всіх наших героїв. Це інтрига. Так, звичайно, я просто хочу сказати всім нашим глядачам, народ. От сьогодні в нас Олеся Годима. О 18:00. Відкрита зустріч. Відкрита. Так. Минулого тижня в нас був сапіга. Знаєте, от дивіться, ще така одна штука, я вже при кінцеві, я не можу говорити про це вічно. Я що хочу сказати. Ми цих дітей одягнули в черевички, там хлопчикам дали кашкетики, дівчаткам заплели бантики. А тепер ми цих дітей відправляємо в люди. І це для нас, для творців, для авторів цього проєкту, це дуже хвилюючий момент. Бо ми дуже хочемо, щоб ці наші дітки, вони всім... Летіть пташата. Так, і щоб вони всі, знаєш, були до вподоби.
А там, от про кожного, скажіть, про вас, Михайло, про вас, Ірину, про мене, про Зоряну, про кожну людину, про Толіка, можна зробити обов'язково, і це буде так само якась особлива історія, так? Але ті, які ми наважилися оприлюднити і сьогодні, тобто ми вже не сьогодні, ми вже відпустили в світ, ми дуже хочемо, щоб вони насправді прижилися, щоб всім були до вподоби. І щоб мотивували, так? Та, і щоб мотивували, справді. Зорян, у тебе є одна хвилина, аби розповісти все ж таки про назву. Так, ти сказала, що ти все ж таки поясниш. Якщо включити момент гри слів і змінити наголос, змінити і змінити. Детальніше про саму назву. Так, ми називаємо цей проект «Змінити», але пишемо так «Зміни» і з великою «Ти». Ми думали про те, про ту трансформацію. Я згадала напис в ліфті в Олівці, в телецентрі «Олівець». То це серце Національної суспільної телерадіокомпанії. І ти там, коли робиш селфі в зеркалі, там є такий підпис зразу автоматично. «Зміни» – це «Ти». Це ти. І в нас от навіть на заставці так там є ця гра слів, тобто «Зміни» – це «Ти», потім це випадає і лишається «Змінити». Тобто ми хотіли сказати, що кожна людина в силах змінити своє життя і зробити його таким, про яке вона мріє. Дякую. Друзі, насправді спасибі вам, що ви сьогодні до нас завітали, спасибі, що розказали трішечки, привідкрили завісу творення цього проєкту. Згадали ми про Олесю Годиму, яка сьогодні завітає до нас на телеканал UA Тернопіль. Усіх охочих запрошуємо на сьогоднішню зустріч. І щотижня відбуватимуться зустрічі з героями проєкту «Зміни ти», так що не зволікайте. І я пропоную зараз максимально змотивувати наших телеглядачів і показати, власне, історію, невеличку історію, так, Олесі Годими. Дивимось. В 28 років я вирішила кардинально змінити своє життя і почати займатися тим, чим все життя мріяла. Коли підходжу до роботи над картиною, у мене абсолютно немає так, на цей момент я чиста, можна так сказати, і я навіть не є собою, не є Олесею, який там от стільки-то років, яка там пройшла різні випробування в житті чи не пройшла. Я є чиста, чисте полотно, на якому може Всесвіт малювати що завгодно. Для мене головне зараз доказати світу, що українське мистецтво є сучасне мистецтво, і його на нього треба звернути увагу. Я хочу доказати це світу.